Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Опалювальний сезон фінішував. Середньодобові температурні показники вже сягнули 8 градусів тепла. Тож сьогодні тепло вимкнули в оселях, лікарнях, школах, дитсадках Дніпра. І вже за два тижні комунальники розпочнуть планові роботи з підготовки до наступного сезону. Торік, кажуть, у департаменті благоустрою та інфраструктури міськради оновили 40 кілометрів тепломереж, майже 50 кілометрів теплоізоляції, відремонтували 38 котлів, придбали 60 модернізованих насосів. Особливістю цього опалювального сезону – накопичені споживачами борги за теплопостачання. Задолженість жителів города перед поставщиками тепловой энергии на сегодняшний день составляет 1 миллиард гривен. То есть сумма чуть больше 1 миллиарда гривен. И, соответственно, с учетом такой задолженности у нас существует задолженность и перед поставщиками газа. И в первую очередь те деньги, которые могли бы быть направлены на модернизацию котелен, они будут направлены на погашение задолженности по газу. Екологічно і прибутково. На Дніпропетровщині власники домашніх сонячних електростанцій Дніпропетровщини заробили понад 22,5 мільйона гривень. Це за зеленим тарифом і лише за лютий. А влітку люди можуть отримати в 10 разів більше, кажуть експерти. Зокрема, у липні 2020-го заробили 67,5 мільйонів. Встановити таку станцію для приватного будинку можна за два тижні. Усі необхідні роботи разом з обладнанням можна замовити в постачальника електроенергії, а гроші на це отримати за кредитною програмою в Ощадбанку. Найвигідніший час для встановлення сонячної електростанції – весна. Дніпропетровщина – друга після Києва за рівнем доходів на одного мешканця. Якщо торік у столиці прибуток на одну людину складав майже 14 тисяч гривень, то у територіальних громадах Дніпропетровщини – майже 9,5 тисяч. Приріст доходів у 2020 році склав 3,5%. Якщо порівняти з іншими регіонами, кажуть експерти, показник гарний. Однак, якщо порівняти з 2019 роком, результат не дуже втішний. Усе через введення карантинних обмежень та зменшення кількості ФОПів. Утім, громади, які мають на своїй території великі підприємства, задніх не пасуть. Їхні доходи збільшувалися попри труднощі. Ми можемо говорити про великі міста, де на сьогоднішній день є великі підприємства, які стабільно поповнюють бюджет. І також говоримо про територіальні громади. Здебільшого це такі громади, як Слобожанська, це ті громади, які знаходяться в зоні діяльності Павлоградвугілля, Богданівська, Верківська громада, Троїцька громада. Вони на сьогоднішній день мають гарні надходження. В принципі, це десь біля 20 тисяч гривень. Ну і також хочу додати, що громади, які розташовані на території колишнього Широківського району, Карпівська, Широківська, вони теж мають гарний приріст. Майже 18 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні за попередню добу. Це на 6 тисяч більше, ніж днем раніше. Напружена ситуація в Києві, Одеській, Хмельницькій, Львівській та Житомирській областях. На кожній території понад 1000 нових хворих. На Дніпропетровщині на корону занедужали 974 людини. Це майже в 5 разів перевищує вчорашній показник. Найбільш складна ситуація у Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Нікополі. В антилідерах Дніпро у місті зафіксували 360 заражених. Підтверджених випадків захворювання – 43 тисячі 628. Одужало – 37 943 людини. На амбулаторному лікуванні перебуває 4 тисячі 430 людей. У стаціонарах міста знаходиться 1255 осіб. У Богданівці з нуля зводять сучасну амбулаторію. Роботи в розпалі, вже готова коробка будівлі, утеплений фасад та покрівля. Підрядники працюють над внутрішнім оздобленням. В амбулаторії будуть перев'язувальна, ординаторська, лабораторія, оглядова та кабінет щеплень. Вже закупили необхідне обладнання, ваги для немовлят і телемедичний комплекс. А ще придбали автомобіль. Прилеглу територію впорядкують, там зроблять доріжки, клумби, покладуть тротуарну плитку. У цій же будівлі буде і житло для сімейного лікаря.
Все же хотят остаться в городе сначала, но когда дело речь доходит до профессии, конечно же, человек выберет там, где есть жилье, там, где есть условия работы, то есть, опять же, это оборудование, все, которое особенно новое. Порядка пару месяцев планируем к сдаче, то есть уже перешли к внутренним отделкам, то есть у нас гипс, простенки, утепление, то есть уже отделочные работы. Да, скоро будет шпаклевка, кафель здесь, будет завозиться сантехника, вода уже разведена, электрика разведена. До весни готові. Комунальний транспорт Кам'янського працює у звичному режимі, кажуть у профільному управлінні міськради. Поточний і капремонт, автобуси та трамваї проходять за графіком. Так само, як і щоденні передрейсові перевірки. Потепління просто пришвидшило початок інших нагальних робіт. Подробиці далі в сюжеті. Зима пройшла без серйозних проблем, кажуть електротранспортники Кам'янського. Вони купували деталі, проводили поточні ремонти. Тож весну зустрічають у всеозброєнні. У найближчих планах – заміна рейок та шпал, реконструкція контактної мережі. Щодня в час пік на лінії виходять 23 вагони. Цього досить, аби забезпечити нормальні перевезення, говорять в комунальному підприємстві. Карантин позначився на пасажиропотоці. Однак цьогоріч вони продовжать оновлювати парк трамваїв. Закупка йде не тільки з цілею увеличення. Закупка йде, що є багато тих совєтських очень старых вагонов, которым больше 40 лет, и их просто мы, конечно, ремонтируем, но надо обновлять. Нельзя там пятый десяток лет одно и то же ремонтировать, нужно более свежее, качественное, тем более оно и комфортное. Готовий до роботи і комунальний автобусний парк. Фахівці кажуть, взимку на дороги висипали чимало соляно-піщаної суміші, тож довелося замінити пошкоджені деталі. Крім того, перевірили системи та механізми, на які припадають найбільші навантаження під час руху. Також щодня транспорт дезінфікують. Ежедневно ми випускаємо на лінію около 20 автобусів. Це 4 маршрути міста. Утром обязательно предрейсовый осмотр состояния механиками. Также, когда вечером автобусы заходят с линии, они также обслуживаются механиками. Ремонт рухомого складу провели, зношені механізми замінили, готуються до інших робіт. Реконструкції транспортної інфраструктури та дорожнього господарства, говорять в профільному управлінні міськради. Трамвайщики готують серйозні роботи по рельсовому господарству, по ремонту вагонів. Автобусні, автомобільні перевозчики своє господарство приводять в порядок, заміняють якісь вузли, агрегати. Там. Опять же, була команда у нас обов'язково обслужити і провести ремонт, якщо не працюючі. Це підйомники пандусів. Пандусы для инвалидов, чтобы могли успешно эта категория людей тоже пользоваться транспортом. Комунальный транспорт працює у звичному режимі і готовий забезпечувати щоденні перевезення кам'янчан. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Буде видно, як у день. У Дніпрі будують нові та модернізують старі мережі зовнішнього освітлення. Зокрема, зараз роботи на вулиці Сайдагайдачного та Кисневі. Там встановлять нові залізобетонні опори та змонтують сучасні світильники. Вони натрієві, добре себе зарекомендували в роботі, головне – довговічні та легкі в обслуговуванні. На монтаж однієї опори з ліхтарями майстри міськсвітла витрачають десь півгодини. Ну, в этом году мы планируем такие большие объекты. Это улица Гаванская, улица 20 лет Победы, там, где проезжая часть, как мы знаем, запустили на отдаленный массив Приднепровск троллейбус. И проезжие части необходимо должны быть осветлены. А так продолжаем работать поселок Тарамская, Игрень. Вот закончили выезд с города на Игрение, там тоже было установлено новое освещение. Масштабне озеленення. Цьогоріч у лісгоспах Дніпропетровщини планують висадити майже 2 мільйони сіянців та саджанців для відновлення лісових масивів. Переважно дуб, сосну та білу акацію в області планують засадити понад 300 гектарів. Масове озеленення стартує 10 квітня. Найбільші території під саджанці відведуть у Васильківському, Петриківському та Павлоградському районах. На кожен гектар висадять по 5,5 тисяч молодих дерев. Всього планується створити 350 гектарів нових лісів. І це відтворення тих, що загинули внаслідок лісових пожеж, це 91 гектар, і 220
3 гектара – це створення нових лісів. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opencv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, бажаю гарного дня. Не перемикайте канал на все добре.